на себе. Від себе. Добре, хорошо. Не болить, це нормально? Хорошо. Такі рухи для Миколи нині надважливі. Торік на фронті чоловік зазнав поранення. Внаслідок вибуху йому порвало м'язи стегна. Ходити військовий не міг і тільки після 2 операцій та реабілітації має перші успіхи. Із того, ким я був після операції, я вже ходити можу. Самостійно, хоч і з паличкою, хожу і можу, і буду. Надіюся, далі повернуся до своїх побратимів. Якщо до повномасштабного вторгнення військових на реабілітації у цьому медзакладі було не більше 20%, то тепер майже половина. І кожен випадок потребує уваги. Ми отримуємо людей, яких потрібно потенціально соціально адаптувати до життя, яких потрібно повертати в тій чи іншій степені до робочої їх професії, їх сфери. І цим раніше реабілітація не займалася. Усі послуги для пацієнтів безкоштовні. Витрати на реабілітацію покриває держава. Приймають у поліклініці і цивільних. За рік тут допомогли вже 7 сотням внутрішньопереміщених осіб і 3 сотням військових. У кожного індивідуальна програма. Олександр уже півроку працює над відновленням руки. Було травмування. Плечак лічив. І потихеньку виявилися наслідки цього. Зараз розробляють кість пальців. Вони були, не робили. Важко було розжимати. У поліклініці продовжують оновлювати і кабінети, і програми реабілітації, і розширювати штат, щоб мати змогу приймати ще більше військових. Запрошують на стажування студентів-реабілітологів. Костянтин ще завершує навчання, але вже 2-й рік працює з пацієнтами. Досвід із військовими, каже, безцінний. Це вогнепальна мінно-вибухові травми. В основному верхня, нижня кінцівка. Але також є часто і густо це травма спини, тому що йде велике навантаження осьове, це боєкомплект плюс броня, йде дуже велике навантаження на хребет, на опорно-рухову систему і є так само дуже часто і травми спини. Загалом на рік тут готові надавати допомогу 4 тисячам людей. А оскільки цьогоріч Національна служба здоров'я звузила перелік станів, які підпадають під реабілітацію, заклад дофінансовується із міського бюджету. Ірина Васюра, Денис Кононенко, Подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.